Добрий день. Здравствуйте. Так, якось у нас сьогодні зовсім, як вихідний день. Всього втрьох ми з вами. Так, ну, підключаються потихеньку. Скажіть, можливо, є якісь запитання стосовно проходження тестів, наприклад? Чи все зрозуміло? Не виникало поки що, так, запитання? Так, нас з вами поки що, якщо мене відкинути, четверо вас всього. Скажіть, будь ласка, ось наступний крок, тобто після складання теорії водіння, ось давайте таку статистичний аналіз невеличкий зробимо. Як налаштовані механіка чи автомат? Чи ще не думали над вибором? Ну, особисто Механіка. для мене механіка. Так, механіка. А інші? Теж механіка. Теж. Два. Механіка. Три. Ну, досить дивно, до речі. Механіка. Всі четверо механіка, так? А скажіть, з яких міркувань? Ну, просто дивіться, ну, я уточню, що я маю на увазі. З міркувань тих, що посвідчення водія з автоматом буде, ну, з позначкою, і дещо буде, можливо, обмежувати вас, чи просто ось хочеться навчитися на механіці? Чому механіку Ну, обрали? коли вмієш механіку, здається, що воно і автомат можна, бо механіку важче вчитись. Ну, не те, що здається, а, ну, це на 100% вірно. Тобто, ну, ви починаєте навчатися з більш складнішого, скажімо так, потім, відповідно, пересісти на автомат буде легше, причому ви навіть здивуєтесь, наскільки легше вам буде. А ось перевчатися у зворотньому напрямку, ось тут можуть бути проблеми. Тобто, ось ті, хто першочергово звикли на автоматі, звикли, я маю на увазі, не стільки навчалися, а ось люди, які, ну, скажімо, їздили якийсь час на автоматі, їм ось на механіку потім, ну, дещо складніше навчатися. Дякую за щиру відповідь. Чесно, ось зараз там висказала свою думку стосовно бажання навчатися на механіці. Я вас, в принципі, підтримую, тому що, ну, немає нічого поганого в тому, щоб вчитися на автоматі. Це вибір кожного, скажімо так, індивідуальний. Але, ну, зараз у вас час навчання, тобто ви платите кошти, за ці кошти отримуєте послугу, тому потрібно навчатися зараз, а не, скажімо так, зараз провести там якийсь поверхневий курс, так, піти шляхом меншого супротиву, а потім перевчатися вже там на своєму автомобілі. І, ну, це неправильно ні з якої точки зору. Тому, якщо ось у вас такий настрій, налаштування таке зараз є, то, ну, я б радив вам його зберегти і свою думку з цього приводу не змінювати. Так, я так розумію, що запитань немає по раніше пройденим темам. Давайте розпочинати. У нас сьогодні з вами заплановано три теми, не досить об'ємних. І я думаю, що, в принципі, більш-менш цікавих. Давайте розпочнемо, напевно, з найменш цікавої теми для вас. Це мені так здається. Розділ 22 для тих, хто стежить за змістом. Розділ 22 – перевезення вантажу. Як і, напевно, в третині розділів, які ми з вами вже проходили, знову ж таки, ось напряму вас більша частина
тих пунктів, які будуть нами зараз розглянуті, вони вас напряму стосуватися не будуть. Тому що, ну, ви не отримуєте на сьогоднішній день посвідчення водія категорії С, з перевезенням вантажів будете, якщо і пов'язані, то опосередковано. Але вкотре повторюємо, тести, в тестах це все може вам зустрічатися, може фігурувати. Отже, перевезення вантажу, розпочинаємо. Маса вантажу, що перевозиться, і розподіл навантаження на осі не повинні перевищувати величин, які визначені технічною характеристикою даного транспортного засобу. В принципі, тут річ може йти і про легковий автомобіль. Дивіться, як визначити, власне, скільки вантажу може перевозити ваш легковий автомобіль? Ось дивіться, у вас є автомобіль власний Deolanos. Як визначити, яку масу вантажу ви можете перевозити? Ось звідки вам взяти ці дані? Подивіться в техпаспорті машини. В техпаспорті машини, я з вами погоджуюсь, але там це буде, дивіться, в техпаспорті машини, але там це буде опосередковано, тобто прямого значення не буде. Тому дивіться, яким чином ми з техпаспорту машини беремо ці дані. В техпаспорті буде у вас два значення по масі. Це маса, повна маса, або максимальне навантаження, або повна маса буде стояти. Давайте М з індексом П поставимо. Ну, наприклад, це не точні цифри, але нам точні там і не потрібні. Хай буде там 1950 кілограмів. І друга цифра – маса споряджена. Або ще можна, може бути написано власна маса. Відповідно, ця цифра буде менша, хай вона там буде у вас 1400, наприклад, кілограмів. Дивіться, маса споряджена – це маса, власне, самого автомобіля без пасажирів і без вантажу. Тобто це маса транспортного засобу. Маса повна – це те значення, яке не можна перевищувати. Ось. Більше, ніж 1950 для Ланоса, от конкретно нашого прикладу, бути не може. Так ось, власне, якщо ви від першого віднімете друге значення, ви отримаєте свої 550 кілограмів. Це ось те число, та маса, яку ви можете на власний розсуд, скажімо так, розподіляти. Зверніть увагу, це маса не лише вантажу, а з урахуванням пасажирів. Тобто, або ви там садите 5 чоловік по 70 кілограмів, відповідно 350 кілограмів уходить у вас на пасажирський салон і залишається лише 200 на те, щоб завантажити там вантаж якийсь. Або ви водій один сідаєте, так, ваші 70 кілограмів і відповідно 480 кілограмів – це ваш вантаж. Принцип розрахунку в даному випадку зрозумілий? Так. Тобто є два значення, з яких ви можете отримати ось вантажопід'ємність, скажімо так. Це справедливо для будь-якого легкового автомобіля, тобто в техпаспорті дві маси відняли, отримали. Для вантажних автомобілів дещо складніше, знову ж таки. Дивіться, вантажний автомобіль ось може в нас бути в різній, скажімо так, у різному стані. Ну ось, наприклад, автомобіль-тягач, перший малюнок, так, без будь-якого вантажу, тобто тут лише маса транспортного засобу по факту і розподіл навантаження на осі. Тобто зверніть увагу, ось його маса 9 тонн, так, але ну, в першому наближенні, якщо ми не знаємо ось цих точних значень, ці значення можна взяти з технічної характеристики. Якщо ми цих точних значень не маємо, то, ну, бачачи, що тут дві осі, так, будемо ділити 9 на 2 і приблизно отримувати, що навантаження 4,5 тонни на кожну вісь. Це наближене. Тобто, якщо у вас немає точних даних, ви можете отримати їх ось так. Але справедливо буде
користуватися, ну, водіїв вантажних автомобілів, особливо користуватися технічною літературою, а саме книжкою по експлуатації. Там це буде вказано. Тобто, яка маса приходиться на кожну вісь у вільному стані. Дивіться, даний транспортний засіб завантажили, причепили до нього напівпричеп, ось такий завантажений. І дивіться, як змінилися дані. Задня вісь, на яку приходилося 3,5 тонни, дивіться, на неї в даному випадку навантаження 17,5 тонн. Відповідно, навіть на передній осі навантаження змінилося. Тобто для вантажного автомобіля ось цей перерозподіл, він буде дуже значний. Тому ось так просто взяти на глаз і прорахувати, так, взяли повну масу і поділили на кількість осей, ну це буде дуже-дуже наближено. Тому користуватися потрібно технічною характеристикою, особливо для ситуацій, вантажні автомобілі, вони можуть бути на пунктах габаритно-вагового контролю зважені. Тому для уникнення перегрузу, перенавантаження потрібно цей процес контролювати. Розподіл навантаження на осі. Дивіться, знову ж таки, ви як водій легкого автомобіля зможете його експлуатувати з ось таким одновісним причепом. Має значення, знову ж таки, має значення розподіл маси вантажу в причепі. Чим більш рівномірно ця маса розподілена, тим менше вона впливає на транспортний засіб. Дивіться, ось маса причепа, вона, ну, максимальна, 750 кілограмів для легкового автомобіля. Так ось, якщо причеп завантажений правильно, ось його повна маса 750 кілограмів, а маса, яка тисне ось сюди на автомобіль, на причіпний пристрій, вона складає приблизно 50 всього-навсього кілограмів. Це якщо вантаж розміщений правильно. Якщо вантаж розміщений неправильно, як показано на малюнках B і C, відповідно, ви бачите, так, якщо вантаж зміщений вперед, то тут явно більше, ніж 50 кілограмів тисне, а якщо вантаж назад, відповідно, причеп намагається взагалі відірватися, тобто вверх спрямоване зусилля. Розподіл навантаження, це напряму відображається на безпеці дорожнього руху. Запам'ятайте, будь ласка. Якщо немає запитань, давайте рухатися далі. 22.2. Перед початком руху водій зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу. Під час руху контролювати це, щоб запобігти його волочінню, травмуванню супроводжуючих осіб чи створенню перешкод. Знову ж таки, дивіться, повернемося на крок назад. Пам'ятаєте, ось навантаження і правильність розміщення вантажу, щоб там причеп нікуди не кренило і так далі. Уявіть собі ситуацію, ось ви водій, перевозите якісь будівельні матеріали, там, не знаю, цеглу, наприклад, кирпич, і ви приїздите, ось стаєте завантажуватись, і там вантажники вам загружають цей кирпич. Ви повинні розуміти, що у кожного своя робота. Вантажнику, йому абсолютно все одно, як розміщувати кирпич у вас в кузові. Тобто його завдання, за яке йому платять гроші, там завантажити 1000 кирпичин. Все. Думати про те, щоб ваш автомобіль був там стійким, щоб це було правильно укладено, він не буде. Тому водій, той, хто перевозить вантаж, він і відповідає за його збереження. Якщо, там, не знаю, та ж цеглина з кузова випаде і потрапить там на поруч стоячий автомобіль, відповідно, лише водій буде винним. Ніхто вантажника шукати не буде. Ніхто з нього не буде вимагати компенсацію. Тому
стосовно кріплення, розташування вантажу в правильності цих речей зацікавлений в першу чергу водій. Тобто, якщо вантаж може переміщуватися, так якось, наприклад, труби перевозяться, так, відповідно, повинні бути кріплення, які будуть фіксувати надійно ваш вантаж під час перевезення. Кількість кріплень, їх завчасно, не можна сказати, яка повинна бути кількість. Кількість повинна бути такою, щоб вантаж надійно утримувався. Іноді це одне кріплення, іноді це 15. Тобто, виключно по ситуації. Я думаю, зрозуміло. Дивимося, щоб вантаж, який би вигляд він не мав, навіть якщо це велосипед, це також вантаж. Дивимося на початку, щоб він був правильно закріплений, правильно розташований, а в процесі руху намагаємося це контролювати. Тобто, якщо вантаж видно в дзеркало, відповідно через дзеркало заднього вигляду, на це все спостерігаємо. Якщо, наприклад, це вантаж, який у вас на даху автомобіля розташовано, відповідно, є необхідність періодично зупинятися і перевіряти надійність кріплення. 22.3. Перевезення вантажу дозволяється за умови. Перша умова. Вантаж не наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Знову ж таки, прикладів може бути насправді багато. Це може бути, як показано там, часткова втрата вашого вантажа, наприклад. Тобто щось у вас там випадає, витікає. Це може бути ось така таке неправильне розташування вантажу, яке може рано чи пізно за якихось маневрів призвести до випадання. Це може бути неправильне розташування, тобто, наприклад, ви перевозите якісь труби там чи ще щось і розташовуєте їх ось так впоперек, коли занадто далеко виступають ці елементи. Якщо коротко, односложно сказати, вантаж не повинен наражати на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Друга умова. Вантаж не повинен порушувати стійкості транспортного засобу і не утруднювати керування ним. Знову ж таки, стосовно стійкості. Дивіться, ось ваш типовий приклад. Перевозите холодильник. Реальна ситуація може бути. Скажіть, будь ласка, що можна зробити з цим холодильником, щоб стійкість засобу підвищити? Закріпити. Закріпити. А ще які варіанти є? Ну, закріпити – це холодильник ваш не випаде з причепа. Так, добре, вже краще трошки. Але щоб стійкість підвищити? Положити його. О, його потрібно перевозити лежачи. Дивіться, ну це правило, яке взагалі не лише до холодильника, а до будь-яких габаритних вантажів. Вантаж, якщо він має значні габарити, його потрібно розташовувати таким чином, щоб центр мас намагатися знизити. Тобто для холодильника єдиним правильним варіантом є перевозити його лежачи. Відповідно, не буде ось у вас підняття центру мас, і відповідно не буде, буде менше плече, яке буде намагатися, власне, в холодильник разом з причепом перекинути. Тобто, перекидаючи ось цей момент, він буде набагато меншим. Стосовно утруднення керування транспортним засобом, це ось більше про двоколісні транспортні засоби. Коли ви могли бачити, коли на велосипедах, на мотоциклах, на мопедах, там на руль вішають якісь, наприклад, там сумки, пакети, можливо, навіть мішки якісь з чимсь перевозять. Ось це типовий приклад, коли
порушується і стійкість транспортного засобу, і паралельно утруднюється керування. Тобто вантаж потрібно розташовувати правильно. Вантаж не повинен обмежувати оглядовість водієві. Стосовно обмеження оглядовості, тут потрібно це сприймати не лише як оглядовість ваша вперед по ходу руху, а оглядовість взагалі. Тобто оглядовість – це що? Це можливість ваша з місця водія спостерігати за дорожньою ситуацією. Тобто оглядовість ваша – це якби кут, ну, мінімум 180 градусів. А з урахуванням можливості дивитися в дзеркало заднього вигляду, то це, ну, практично 360 градусів повинно бути. Тому, якщо у вас, як ось тут, наприклад, лобове скло вільне, то це не означає, що ваш вантаж, він не обмежує оглядовість. Дивіться, позаду тут все закладено, все заліплено. Відповідно, у водія немає можливості повністю контролювати простір позаду автомобіля через дзеркало. Тому оглядовість повинна зберігатися. Вантаж повинен розміщуватися таким чином, щоб на це не впливати. Забороняється перевезення вантажу, якщо він закриває зовнішні світлові прилади, світлоповертачі, номерні розпізнавальні знаки, а також перешкоджає сприйманню сигналів, що подаються рукою. Дивіться, ну, в даному випадку ось на малюнку ми не те, що зовнішні світлові прилади, ми, власне, автомобіля там особливо то не бачимо. Ось подібні картини, якщо хтось бачив, можна спостерігати, коли влітку перевозять в селах сіно. Ось приблизно така ж ситуація, тобто автомобіль чи трактор там, чи ще щось. І просто ось це така прям скирда, яка рухається. Не видно взагалі нічого. Так ось це типове порушення правил перевезення. Вантаж. Ви його розмістили, там закріпили, все добре, але при цьому він не повинен закривати від інших зовнішні світлові прилади. Тобто ви, рухаючись позаду за ось таким транспортним засобом, ви ж не будете розуміти взагалі, коли він гальмує, коли він буде намагатися виконувати поворот, наприклад. Тобто ніякої інформації. Все закрито, ви нічого не бачите. Тому запам'ятали, вантаж не повинен закривати світлові прилади та розпізнавальні знаки. Скажіть, будь ласка, умови, за яких дозволяється перевозити вантаж, ось ці умови, вони зрозумілі, не викликають питань? Зрозуміло. Зрозуміло, йдемо далі. Забороняється перевозити вантаж, якщо він створює шум, підіймає пил або забруднює проїжджу частину та навколишнє середовище. Ну, насправді, ось, якщо говорити про перші два аспекти, створює шум, підіймає пил. Як правило, ось шум та пил від вантажу з'являються у ті моменти, коли вантаж починає волочитися. Тобто, наприклад, ви перевозили якусь там, не знаю, металеву або бетонну конструкцію, вона у вас з кузова сповзла, частково рухається, тягнеться у вас по асфальту, і відповідно це ось якраз створення шуму, створення пилу. Якщо цього немає, якщо вантаж знаходиться повністю на автомобілі, як правило, не буде ні шуму, ні пилу. Стосовно забруднення проїжджої частини. Забруднення проїжджої частини, знову ж таки, можемо спостерігати, коли вантаж вивалюється, висипається. Тобто ви порушили, напевно, ось перші пункти, про які ми говорили, тобто вантаж був неправильно розташований, був погано закріплений, відповідно, випав, висипався, і виходить, що забруднення проїжджої частини ми отримали. Не можна цього допускати, це також є порушенням правил перевезення. Йдемо далі. Ось запитання, точніше пункт правил, стосовно якого дуже часто в тестах з'являються запитання. Вантаж
що виступає за габарити транспортного засобу спереду або ззаду більш як на 1 метр, або за шириною перевищує 40 см від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря, повинен бути позначений відповідно до вимог правил. Дивимося, яким чином відповідно до вимог повинен цей вантаж позначатися. Це ось такі сигнальні щитки. Скажіть, яким чином у нас частіше позначають ось такий негабаритний вантаж, коли щось виступає, ви могли це бачити? Якоюсь ганчіркою, флажком. Чим? Чи флажок, чи ганчірка, що сцепляється. Ну, будь-що насправді, будь-що яскраве, так, чіпляють. Неважливо, що. Так, скажіть, демонстрація зараз є? Так. Все добре, так? Тобто, дійсно, ви можете, ну, якщо це у вас там разова ситуація, ви там купили карниз якийсь, наприклад, так, 4-метровий собі додому, запхнули його в багажник, і він у вас там на 1,5 метри виглядає. Відповідно, ну, звідки вам взяти ці флажки, якщо ви подібні перевезення здійснюєте вкрай рідко? Так ось, у такій ситуації будь-яка яскрава ганчірка, вона насправді підійде. І, скоріш за все, навіть у співробітників поліції у вас, до вас не буде ніяких запитань. Ніхто не буде у вас питати, а чому ж ганчірка, а не ось такий прямокутник. Ну, всі все розуміють. Людина намагається і робить, в принципі, все правильно, позначає вантаж, дає зрозуміти оточуючим, що є якась небезпека. Так ось, як позначати, домовилися. Або ось таким щитком, або будь-яким яскравим предметом. Тепер уважно, дивіться принцип, як ми повинні, в яких ситуаціях ми повинні позначати. Дивіться, якщо ваш вантаж, ну ось беремо малюнок лівіше, якщо ваш вантаж, ось у нас 1 метр показано, так? Якщо у вас 1 метр, давайте плюс поставимо, тобто більше, ніж 1 метр, повинен встановлюватися ось такий щиточок або ганчірка. Якщо вантаж виступає, наприклад, ось до такої величини, ось напишу плюс 0,8 метра, взагалі ніяким чином ви його не позначаєте. Тобто, якщо ваш вантаж спереду або ззаду виступає за габарит автомобіля менше, ніж на метр, ви перевозите цей вантаж, взагалі ніяк його не позначаючи. Якщо ви все ж таки вважаєте, що там, ну, 90 сантиметрів виступає, ви вважаєте, що це небезпечно, і повісити ось все ж таки ту ганчірку, про яку ми говоримо, це не буде порушенням, це не буде помилкою. Тобто ви вирішили, що так буде краще, повісили, нічого страшного. Але якщо і не повісили, ніхто вас покарати за це не зможе, це не порушення. Якщо виступає більше, ніж за метр щиточок, а якщо виступає більше, ніж за 2 метри, ось давайте ось тут покажемо 2 метри, і ось ваш вантаж виступає за ці 2 метри. Якщо виступає більше, ніж за 2 метри, такий вантаж може перевозитися лише після отримання спеціального дозволу. Запам'ятайте, до метру не позначаємо, від метру до 2 позначаємо і перевозимо. Якщо більше, ніж на 2 метри виступає, потрібно отримати спеціальний дозвіл. Тут запитання є? Ні. Стосовно ширини, більше ніж на 40 сантиметрів виступає щиточки або ганчірка. Якщо до 40 сантиметрів виступає, ніяк не позначаємо. Але якщо ваш автомобіль разом з вантажем по ширині займає, знову ж таки,
більше, ніж 2,6 метра, таке перевезення заборонено без спеціального, знову ж таки, дозволу. Так, ще раз повторюємо стосовно ширини. Якщо виступає там з боку, неважливо, справа чи зліва, на 30, там 25-30 сантиметрів, абсолютно нічого не робимо, просто рухаємося. Якщо це там більше 40 сантиметрів, чіпляємо спеціально призначені ось такі щитки або яскраві предмети інші. Якщо ж ширина вашого транспортного засобу разом з вантажем більша, ніж 2,6 метра, відповідно, перевозити такий вантаж ви не можете. Ось ці цифри, будь ласка, запам'ятайте, в тестах вони є у різних варіаціях, різного роду питання, але навколо цих ось цифр. Знову ж таки, дивимося, неважливо, про який вантаж ми говоримо в даній ситуації і про який транспортний засіб. Дивимося з мотоциклом, аналогічна ситуація. На метр виступає від габариту транспортного засобу. Будь ласка, оформлюйте відповідно вантаж. Чіпляйте щитки. Якщо по ширині більше 40 см, знову ж таки, неважливо, який транспортний засіб, знову ж таки, позначаємо. 22.5. Рух транспортних засобів та їх составів допускається, коли їх параметри не перевищують. Дивіться, ось ці... Дуже багато насправді цифр буде, це ось тільки перша таблиця, їх буде три. Їх було завжди багато, але ось був перегляд саме цього пункту, і після перегляду цих значень тут ще більше стало, власне. Так ось, всі ці значення, ми їх зараз передивимося, пройдемо коротко, але я вам буду виділяти ті значення, які є в тестах. Вони не всі насправді є в тестах. Ось ті значення, які в тестах фігурують, ось я їх буду виділяти, намагайтеся запам'ятати. Так ось, що це за таблиця? Це таблиця габаритних розмірів різних транспортних засобів, які не повинні перевищуватися. Якщо перевищується, рух транспортного засобу такого не допускається. Дивимося. Заборонено рух, якщо ширина транспортного засобу перевищує 2,6 метра. Ну, мається на увазі з вантажем. 2,6, я вже вам про це значення говорив, запам'ятали. Сільськогосподарської техніки забороняється рух за межами населених пунктів, дорогами сіл, селищ, міст районного значення, без винесення габариту на смугу зустрічного руху. 3,75. В тестах ось це значення я не зустрічав. Далі. Забороняється рух, якщо висота від поверхні дороги перевищує 4 метри. Будь ласка, ось це значення записуємо. Далі. Висота перевищує 4,35 для транспортних засобів спеціалізованого призначення для контейнеровозів. Дивіться, що таке контейнеровоз? Ну ось, власне, ось він контейнеровоз. Автомобіль, який рухається... Тобто це платформа, по суті, на яку навантажують морські контейнери. Оскільки морський контейнер річ стандартизована, тобто вони в будь-якій країні світу і вони є стандартними, тому ось довелося в наші правила змінити, в наші правила внести зміни і ось 4,35 прописати, тому що ну, висота контейнера така, що ну, в 4 метри ось в ті дозволені, просто не входили вони. Тому ось для контейнеровозів
прописали як виключення. В тестах є. Запам'ятовуємо. Далі. Довжина вантажного автомобіля не повинна перевищувати 12 метрів. Автопоїзда 22. Запам'ятовуємо. Автомобіля тягача з напівпричепом 18,75. Маршрутного транспортного засобу 18. Не повинно бути виступу за зовнішній габарит більше, ніж на 2 метра. Про це ми також з вами говорили. Якщо більше, ніж на 2 метра, виключно після узгодження з Нацполіцією. Скажіть, будь ласка, ось ці значення, особливо ті, які я виділив, це зрозуміло в яких ситуаціях ось? Не викликає запитань. Будь ласка, запам'ятайте, ці цифри точно в тестах фігурують. Так, ще раз, дивимося. Ширина не повинна перевищувати 2,6 з вантажем чи без нього. Висота не більша, ніж 4. Виступ за задній габарит не більше, ніж 2. Довжина автопоїзда, ось він наш автопоїзд, не більше, ніж 22 метра. Для членованих маршрутних не більше, ніж 25. Тут знову ж таки автопоїзд 22 метра, а ось автомобіль з напівпричепом, дивіться, раніше ось бачите, як було прописано, 12-22, зараз просто прописали не більше, ніж 18,75. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, з яких міркувань ось так точно 18 метрів 75 сантиметрів. Чому не 19 метрів? Я цього не досить розумію, але можливо, скоріш за все, це якась прив'язка до міжнародних перевезень. Скоріш за все, десь є обмеження, можливо, в Європі і так далі, які ось саме на таку цифру виходять. І для того, щоб наш транспорт був уніфікований з європейськими країнами, скоріш за все, ось такі зміни внесені були. Наше завдання на сьогодні їх запам'ятовувати. Так, останній раз повторюємо габарити. Ширина не більше 2,6, висота не більше 4 від опорної поверхні, довжина не більше 22. Йдемо далі. Тепер значення фактичної маси. Значення фактичної маси. Тобто там ми про метри говорили, тут будемо говорити про тони. Дивіться, в чому ще тут, власне, така незручність полягає. В тому, що є у нас значення, ось середній стовпчик, це значення для автомобільних доріг державного значення. Тобто, скажімо так, це для якісних більше доріг. А ось тут це для доріг місцевого значення. Тобто це якісь, можливо, там районні дороги і так далі. Дивимося. Двовісний автомобіль 18 тонн. Трьохвісний автомобіль 25 тонн. На гірших дорогах 21. Чотирьохвісний автомобіль з двома рульованими вісями 38 тонн. На гірших дорогах 24. Поки що ось цих значень не виділяю, поки що я не бачу тих цифр, які фігурують в білетах. Двовісний автомобіль-тягач з двовісним напівпричепом 36 тонн, на гірших дорогах 24. Двовісний автомобіль-тягач з трьохвісним напівпричепом 40 тонн. Ось це значення, воно є в тестах. Трьохвісний тягач з двохвісним або трьохвісним напівпричепом 40 тонн. Ось ці цифри в тестах фігурують. Двовісний тягач з трьохвісним напівпричепом, контейнеровоз,
що здійснює перевезення одного або більше контейнерів або змінних кузовів загальною максимальною довжиною 13 метрів 716 сантиметрів 42 тонни. Ну ось 13 метрів 716 сантиметрів – це явно десь якась величина була прописана в дюймах, і ми її, ми мається на увазі в Україні, просто перевели точно і записали ось в таких власне, ну дуже деталях дрібних. 42 метра є така цифра в тестах. І ось ця цифра 44 також є для трьохвісних автомобілів тягачів. Ось ці значення стосовно маси, вони в тестах фігурують. Тому, будь ласка, також їх запам'ятайте. Інші значення, вони у вас в даному випадку на сьогоднішній день виключно для загального розвитку. Ви не будете завтра керувати вантажним автомобілем, тому ось знати такі речі на сьогоднішній день вам не обов'язково. Фільтруємо і залишаємо те, що для вас основне сьогодні. І третя таблиця – навантаження на вісь. Знову ж таки, давайте піднімемося на декілька кроків вище. І згадаємо, так, що таке навантаження на вісь. Це ось воно. Дивіться, тут у нас максимальне значення фігурує ось таке 17,5 тонн. 12,7, ось бачимо, 12,8. Так ось, які обмеження є стосовно навантаження на вісь? І гляньте, на цьому ж, власне, прикладі, там буде таке поняття, як осі здвоєні або строєні. Що таке здвоєні або строєні осі? Ось ці осі, вони є строєними, оскільки відстань між ними ось тут, вона є незначною. Ну, наприклад, там, скажемо, що це 1,2 метра. Ось ці осі ми не можемо вважати здвоєними, оскільки між ними там відстань десь 1,4 метра, мабуть. Зараз буде мова йти про здвоєні, строєні осі, щоб ви просто розуміли, що це, власне, таке, про що йде мова. Так, повертаємося до нашої таблички. Так ось, перше, що, знову ж таки, розподіл, два стовпця, розподіл по дорогам. Дороги більш якісні, державного значення, бачимо більші цифри, і значення для доріг місцевого значення. Дивимося, навантаження на поодиноку вісь 11,5 тонн. Навантаження на поодиноку вісь 11,5 тонн. Знову ж таки, на осі здвоєні, якщо між ними відстань менше 1 метра, тобто якщо ось ці осі максимально близько одна до одної, то хоч вона у вас одна, 11,5 тонн, хоч їх дві, все одно 11,5 тонн. Далі, якщо відстань від метра до 1,30 метра, 16 тонн. Якщо відстань від 1,3 до 1,8 метра, 18 тонн. Ось ці значення, будь ласка, запам'ятайте. В чому суть цього всього? Здвоєні, строєні осі і так далі. Дивіться, якщо ми візьмемо дорожнє покриття, асфальт наш, візьмемо ось так колесо і прикладаємо до нього зусилля, наприклад, 18 тонн. Ну, звісно, що це повинно приводити до ось максимального навантаження в плямі контакту, так? І деформації можливої. А тепер ми беремо строєні осі
Причому відстань між ними ось приблизно 1,8 метра між сусідніми, тобто достатньо далека. І відповідно на них на 3 навантажуємо ті ж самі 18 тонн. Що ми отримуємо? Ми отримуємо, що ось в кожній точці контакту ну, діє навантаження приблизно 6 тонн. Тобто, як ви розумієте, ось наявність здвоєних або строєних осей, вона не зменшує масу автомобіля. Ви розумієте, що 18 тонн, вони хоч там 18. Але ось така ситуація зменшує тиск в п'ятні контакта. Тобто для наших доріг ось така ситуація, коли осей більше, звісно, вона є більш, ну, більш бажаною. Тиск на проїжджу частину він в рази зменшується. Тому ми бачимо ось ці всі тягачі, які зараз їздять. Ми бачимо, що на них кількість осей, як правило, під площадкою самовантажною, кількість осей не менше 3. Для того, щоб задовільняти ось таким вимогам. Скажіть, ось цей принцип зрозумілий стосовно взагалі застосування багатовісних транспортних засобів, і ось ці значення, які потрібно запам'ятати, зрозумілі? Так, зрозуміло. Добре. Так, дивимося далі. Здвоєні осі. Здвоєні осі, які знаходяться на відстані від 1,8, зараз, які знаходяться на відстані від 1,8 до 2,5 метрів, тобто достатньо далеко, для причепів і напівпричепів 20 тонн. Ось ці значення, які виділені, будь ласка, запам'ятайте, в тестах вони можуть для вас зустрічатися. Якщо зауважень немає, рухаємося далі. 22.6. Транспортні засоби, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів, небезпечні вантажі, повинні рухатися з увімкненим ближнім світлом і задніми габаритними ліхтарями. Та, в відповідності до спеціальних правил, повинні бути ще розпізнавальні знаки небезпечного вантажу. Розпізнавальні знаки, бачимо, ми у нас тут ближнє світло увімкнене, задні габаритні ліхтарі повинні бути, і повинні бути ось такі таблички на автомобілі встановлюватися, ось тут подібна табличка, табличка небезпечного вантажу. Ми про них з вами будемо розмовляти завтра. Ну, забігаючи наперед, що таке табличка небезпечного вантажу? Ми з вами, ось вивчаючи правила дорожнього руху, ми вивчимо лише факт. Ось є така табличка. Вона показує, що вантаж небезпечний. Але насправді, ось ці таблички, окрім того, що вони всі помаранчевого кольору, далі, на них буде вказуватися інформація різна. Тобто ось ці цифри, які вказуються на табличках, вони будуть різні. І вони будуть позначати певний груз. Тобто ось цей числовий код, він буде різний, наприклад, для бензину, для газу, для, там, не знаю, для стисненого газу, для ртуті. Тобто те, що табличка помаранчева, ми поки що знаємо лише це. А насправді ось цей цифровий код, він вказує, який саме вид небезпеки ось там всередині. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб у випадку якоїсь нештатної ситуації, наприклад, даний транспортний засіб потрапив в ДТП, приїхали рятувальники, і вони розуміли, за табличкою, тобто вони це вчать, вони за табличкою розуміли, з чим саме вони мають справу.
Тобто, чи це вогненебезпечно, чи це, можливо, радіаційна небезпека, щоб одразу, без будь-яких там експертиз, рятувальник розумів, з чим він має справу. Ось, власне, для чого ця табличка нужна. Ще раз запам'ятовуємо, якщо автомобіль перевозить небезпечні вантажі, вмикається ближнє світло, вмикається задній габаритний ліхтар і ставиться табличка небезпечного вантажу. Окрім цього, водії, які перевозять небезпечні вантажі, знову ж таки, характеристики небезпечних вантажів, вони для різних країн дещо різняться. Наприклад, в Європі ось навіть побутова хімія, ось там, наприклад, шампуні, рідке мило і так далі, це вважається небезпечним вантажем. У нас, наприклад, подібного роду хімія, вона не відноситься до небезпечних вантажів. Так ось, якщо водій перевозить небезпечні вантажі, у нього повинен бути спеціальний дозвіл, так званий АДР. Ось це дозвіл на перевезення небезпечних саме вантажів. Тобто посвідчення водія, яке дає можливість керувати автомобілем, а АДР він дає можливість контактувати, і він підтверджує, що водій знає, як поводитися з небезпечними вантажами. Якщо вантаж у вас не є небезпечним, а він великоваговий або великогабаритний, транспортні засоби додатково повинні бути обладнані оранжевим проблисковим маячком. Тобто зберігається світло, зберігаються габаритні ліхтарі позаду, але додається ще й проблисковий маячок оранжевого кольору. Власне, ось він наш приклад. Бачимо великоваговий вантаж, крупногабаритний, ближнє світло і проблисковий маячок. В даному випадку їх два. Тобто мінімум хоча б один він повинен бути. В даному випадку їх два для попередження про небезпеку. На цьому ми завершуємо роботу над 22-м розділом перевезення вантажів. Які є запитання, будь ласка? Все зрозуміло, плюс-мінус? Якщо запитань немає, рухаємося далі. Розділ 23. Розділ 23 – це у нас буксирування. Так, є презентація? Нормально? Так, ось розділ буксирування, до речі, це той розділ, який стосується вас, на 90, власне, відсотків. Тобто тут реальні речі. Реальні речі ми будемо розглядати, які практично кожна ситуація, вона може статися з вами, і ви можете бути її учасником. Що ми, власне, з вами вже знаємо про буксирування? По-перше, що це за процес? Це процес переміщення одним автомобілем іншого автомобіля. Тобто, це не використання автомобіля з причепом. Тобто буксирування – це переміщення одним автомобілем іншого, а ось експлуатація транспортного состава – це саме автомобіль з причепом. Що ми ще пам'ятаємо про буксирування? Які попереджувальні сигнали при буксируванні використовуються? Згадаємо. У автомобілі, який буксує інший, мають бути увімкнені фари, а у автомобілі, Ближнє який світло, так? буксують, так, ближнє світло, а у автомобілі, який буксують, аварійна сигналізація. Так, тобто той, який попереду, ближнє світло, той, який позаду, аварійна світлова сигналізація. Зверніть увагу ось на вулицях. Не так часто ви цей процес будете спостерігати, але в принципі, потрапляє іноді на очі. Зверніть увагу, у нас, як правило, знову ж таки, як правило, на автомобілі, який буксирує, тобто першим їде, там вмикається і аварійка,
І ближнє світло. Тобто позаду лише аварійка. Тобто люди, скажімо так, за незнанням правил дорожнього руху вмикають і те, і те. Ось я таких випадків чомусь за останній час, там не знаю, 4-5 випадків буксирування бачив, і як мінімум у трьох ситуаціях було ось так, як я кажу. Тобто позаду правильно, а спереді на всякий випадок і світло, і аварійка, все. Ну, це можливо, скажімо, це можливо і порушення правил дорожнього руху, але, скажімо, не в гірший бік. От давайте будемо говорити так, не в гірший бік. Згадали, що таке буксирування, згадали, як себе виділити. Давайте дивитися правила. 23.1. Буксирування повинно виконуватися механічним транспортним засобом. Механічним транспортним засобом без причепа і з технічно справним щепним пристроєм, як у буксированого транспортного засобу, так і у того, який буксирує. Дивіться, у якості тягача автомобіль з причепом виступати не може ні з причепом, ні з напівпричепом. Стосовно щепних пристроїв. Щепні пристрої у вас повинні бути справні, знову ж таки, їх справність, якщо говорити про легкові автомобілі, скажімо так, це елемент, якому ламатися, власне, нічому там ламатися. Тобто на легкових автомобілях, на сучасних, як це найчастіше виглядає? Найчастіше, коли ви стикаєтеся з необхідністю буксирування, у вас, ось дивіться, на більшості автомобілів сучасних це саме так. Ось цей гак, петля ось ця, вибачте, не гак, а петля ось ця, вона може бути схована десь отут, бачите, це такий позашляховик, ось вона петля. На автомобілях легкових вона може бути схована десь ось тут під бампером. Але все ж таки у більшості на сьогодні це ось така акуратненька заглушечка. Ви її з бампера витягуєте, там стоїть гайка, і ось ця петля буксирувальна, вона у вас знаходиться в автомобілі, ось там в багажнику, біля домкрата. Тобто ви взяли ось цю петлю, виковиряли заглушку, взяли ось цю петлю і вкрутили її туди в гайку. Це все елементарно, це може зробити будь-хто насправді. Тобто ніяких навичок тут не потрібно мати. Просто ви повинні про це знати. Якщо виникла ситуація, потрібно ось буксирувати. Ви ж повинні до чогось причепитися. Так ось бувають такі моменти, коли петлі цієї в наявному ось такому вигляді її просто немає. Це не значить, що у вас на автомобілі її нема. Це значить, що її потрібно знайти в багажнику і вкрутити ось туди в гаєчку. Потім, коли буксирування, власне, завершилося, викрутили, положили на місце, заглушечку вставили. Ось подібна заглушечка, знаєте, по-перше, бувають такі випадки, коли її втрачають, так ось вона іноді так прив'язується, як тут, а іноді просто її звідти виковирюєш і в руках вона в тебе остається, так ось їх періодично втрачають. Це достатньо проблемно потім її купити. Купити її не стільки проблемно, ви ж розумієте, що це річ, яка фарбується в колір вашого автомобіля. Тобто найчастіше ви її купуєте, але вона чорного кольору. І уважно ставтесь, ось якщо така ситуація виникла, і якщо у вас ця заглушка не прив'язана там, будь ласка, ви її десь акуратно положіть, тому що потім купити і зафарбувати в колір вашого автомобіля, це там буде коштувати близько 1000 гривень, мабуть, для різних автомобілів по-різному. Так ось, стосовно справності ось саме причіпних пристроїв. Для легкових автомобілів практично не можуть вони бути несправними. Тут немає нічого такого. Більше, напевно, ось про справність і відповідність потрібно говорити про ось ремінь буксирувальний.
параметри, яким він повинен відповідати, ми дещо пізніше з вами скажемо, але ось потрібно дивитися на його цілісність. Якщо ось ви чіпляєте цей ремінь, бачите, що він не новий, можливо, десь там надриви якісь є і так далі, то слід задуматися над тим, щоб замінити його, взяти якийсь інший. Чому? Ну, по-перше, він може порватися в процесі руху, ну і незрозуміло, де це буде, так? А друге, ось коли він буде рватися, ну, ви розумієте, у вас два автомобіля масою 2 тонни кожен, так? І натягнення цього ременя, воно значне. І якщо він порветься, уявіть собі ось резинку, яку ви там тягнете, тягнете, потім вона рветься. Що відбувається ось в той період, коли резиночка розривається? Що буде? Ну що, один я дитячі резинки рвав в дитинстві? Ну, по руках б'є боляче, як правило, коли рветься. Так ось, ось коли рветься цей трос, він точно так же боляче буде відлітати на ваш транспортний засіб. Це може там призвести до того, що там може фару розбити, може скло тріщину дати і так далі. Тобто, якщо ви якийсь дефект на тросові чи на ремені побачили, краще, ну, можливо, звернутися до оточуючих, у когось, можливо, другий є і так далі. Тобто, краще його замінити, якщо є чим. Дивимося. Запускання двигуна із застосуванням жорсткого або гнучкого щеплення повинно виконуватися згідно з вимогами цього розділу. Скажіть, будь ласка, як це, про що йде мова? Запускання двигуна із застосуванням жорсткого або гнучкого щеплення. Це як? Ну, як проходить нормальне запускання двигуна? Ви сіли в автомобіль, або провернули ключик. Або на більшості вже сьогодні автомобілі, які випускаються, це взагалі кнопка, так? Тобто сіли в автомобіль, натисли кнопку, двигун запустився. А що мається на увазі із застосуванням жорсткого або гнучкого щеплення? Що це за момент? Якщо пхать примусово. Ось, примусово автомобіль з буксира, так, заводять. Дійсно. Так ось нам наголошують. Тобто, це ну дійсно, якщо з буксира, ну ви ж так точно його зачіпляєте, тягнете. Але різниця в чому? Ну, буксирування, ось коли ми говоримо слово буксирування, ми все ж таки уявляємо собі, що це процес якийсь, ну, переміщуємося кудись досить далеко, тобто не на 50 метрів. А запускання двигуна це те ж саме буксирування, лише на коротку відстань. Там 20-30 метрів автомобіль завівся, і ви їх розчепили, роз'єднали. Так ось нам нагадують, що ось це запускання двигуна це все так же буксирування. І всі вимоги розділу, які ми з вами побачимо, вони повинні витримуватися. І останнє, стосовно ось запуску двигуна, якщо ми вже з вами цієї теми торкнулися, якщо будете експлуатувати автомобіль з автоматичною трансмісією, то про запускання двигуна ось таким чином, будь ласка, навіть не замислюйтеся. Автомобіль з автоматичною трансмісією не можна штовхати. Ну, насправді штовхати його в деяких випадках можна, але він не запуститься. Тобто ви його можете двигун не запуститься. Тому це робота марна. А стосовно того, що ви можете якісь пошкодження додаткові отримати, тобто двигун у вас і так не запускався, так? А тут ще після буксирування можете якісь пошкодження отримати. Не потрібно цього робити. Йдемо далі. Дозволяється буксирування лише одного механічного транспортного засобу з одним причепом. Ще раз собі повторюємо. У якості тягача
Автомобіль з причепом виступати не може. А у якості буксированого, як бачимо, може. Будь ласка, різницю запам'ятайте. Тягнути автомобілем з причепом не можна. А його буксирувати можна. Це не порушення правил. Йдемо далі. Види. Яким же чином може відбуватися буксирування? Буксирування транспортних засобів може здійснюватися. Перший варіант – із застосуванням жорсткого або гнучкого щеплення. Щеплення мається на увазі щепної ланки. У нас малюнок зліва – це жорстке щеплення. Тут воно у вигляді трикутника. Це може бути просто один стержень ось такий. Неважливо. Головне, що це ось сталевий щепний пристрій такий. Могли бачити в трамваях під сидіннями така досить масивна труба. Невеликої довжини, десь метра два довжиною, але така досить масивна. Ось це щепний пристрій для буксирування трамвая. Якщо трамвай зламається, ось його беруть і до іншого трамвая чіпляють, ось так його тягнуть. Інший варіант, це гнучке щеплення. Бачимо ми гнучке щеплення. Ось це значення довжини, будь ласка, запам'ятайте. Ми його ще сьогодні будемо проговорювати. Гнучке щеплення – це те, з чим, власне, будете за необхідності саме ви контактувати, саме ви таким чином будете буксирувати свій легковий автомобіль, скоріш за все. Скажіть, будь ласка, ось дивлячись на ці два види щеплення, яку відмінність у використанні ви можете бачити? Тобто ось в процесі руху є якась відмінність чи ні? Ось залізне щепна ланка між вами, чи це ось такий шнурочок, трос? В процесі руху. Залізна буде надіжній. Залізна буде надіжній. Тяжко з вами сперечатися. А що ще, крім, я так не розумію, надіжність це ось на розрив буде більше витримувати, тобто міцніше. Ні, тому задня машина не зможе ніде вже, як українська. Не вправо, не вліво вже не поїде. Ні, насправді вправо-вліво поїхати вона теоретично може, а ось тут інше, дивіться. Якщо, наприклад, ось у задній машини зламані гальма, то коли передній автомобіль ось цей сповільнюється, ось задній автомобіль, якщо тут є 2 метри, наприклад, між ними, то автомобіль, який позаду, навіть якщо в нього не працюють гальма, ви погоджуєтесь, що він не під'їде ближче, ніж на 2 метри? Ця ж щепна ланка, вона ж не стискається, так? А ось тут, дивіться, ось тут, знову ж таки, ви будете використовувати гнучке щеплення, тому що для використання ось жорсткого щеплення не на всіх автомобілях є, власне, можливість його причепити. І на легкових, як правило, немає. Гнучка ланка щепна. Дивіться, якщо сірий автомобіль буде сповільнюватися, а водій зеленого автомобіля вчасно не зреагує, то ось ці 4-6 метрів, вони ж легко скоротяться до 0 метрів, так? Тобто догнати тут ви можете. Ось, власне, основна відмінність. Гнучке щеплення, воно не забезпечує постійну відстань між автомобілями. Два ці види щеплення, вони зрозумілі, як виглядають, і різниця між ними зрозуміла? Так, зрозуміло. Ми про цю різницю ще будемо говорити. І другий вид буксирування – це способом часткового навантаження буксированого транспортного засобу на платформу або спеціальне опорне пристосування. Так і кажуть, буксирування
частковим навантаженням. Дивіться, коли буксирування відбувається частковим навантаженням, звісно, що ось тут в автомобілі, який буксирується, ось тут, і ось тут водія не повинно бути. Тобто, в чому різниця? Якщо, наприклад, гнучке щеплення, то в автомобілі, що буксирується, обов'язково є водій. Ну, він повинен і рулювати, і керувати гальмами. Якщо це часткове навантаження, то водій там не потрібен. Ось у чому особливість. Якщо ви будете використовувати автомобіль з трансмісією автоматичною і у більшості поломок, ось саме так автомобіль потрібно буксирувати, щоб не тягти його, щоб колеса автомобіля, ведучі колеса не оберталися. Зверніть увагу, ось часткове навантаження, ви бачите, і ви бачили, яким чином евакуатори переміщують автомобіль. Так ось, якщо автомобіль погружено на евакуатор, це не буксирування, не часткове, ніяке. Це просто, як називається, коли автомобіль везуть на евакуатор, як це називається з точки зору правил? Це не буксирування, це перевезення вантажу. Все. Тобто у вас є автомобіль-евакуатор, який перевозить вантаж у вигляді іншого автомобіля. Тому ось роботу евакуатора з 23 розділом правил взагалі ніяк не асоціюємо. Так, спосіб часткового навантаження. Зрозуміло, як виглядає? Так, зрозуміло. Може бути інший варіант, ось тут показано, дивіться, малюнок верхній, це у нас жорстке щеплення, малюнок середній, це у нас гнучке щеплення, а часткове навантаження, воно може бути ось таким чином для вантажних автомобілів, може виглядати ось так. Йдемо далі. Параметри щепних ланок. Знову ж таки, запам'ятовуємо ці числа, в тестах вони є. Жорстке щеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше як 4 метри. Гнучке в межах 4-6 метрів. Дивіться, ось ну, цифри запам'ятовуємо. Ось, будь ласка, жорстке щеплення у вигляді одиночного такого стержня. Чому не більше 4 метрів? Тобто, виходячи з формулювання, я можу зробити жорстке щеплення навіть довжиною 1 метр. Ну, мені ж не заважають правила, так виходить? А гнучке щеплення, дивіться, не менше 4 метрів, не більше 6. Чому у жорсткого щеплення немає мінімальної довжини, як ви вважаєте? Тому що жорстоке, воно фіксує довжину, а не жорстоке, не фіксує. Тобто, якщо навіть ось тут, дивіться, між автомобілями буде 1 метр, то ми все ж таки гарантуємо, що наїзду ззаду не буде, так? Ну, не догониш буксирований автомобіль. Тобто немає. А 4-6, дивіться, чому не менше 4? Да тому що при гнучкому щепленні ось тут обов'язково знаходиться водій. І якщо загальмує ось цей автомобіль, у водія повинен бути час для того, щоб також натиснути на гальма і зробити якийсь маневр. Тому не менше 4 метрів. Якщо буде менше 4, то ну, буде ризик збільшуватися наїзду ззаду. Дивіться, а чому ось максимум обмежили? Ну, 6 метрів. А давайте зробимо 16, а не 6. Ну, чим далі вони будуть, тим краще. Чому максимум обмежили, як ви думаєте? Ну, бо якщо буде занадто багато, якщо буде ускладнювати дорожній рух для інших машин. Ось, дивіться, буде ускладнювати дорожній рух. Ну, я з вами погоджуюсь. Дивіться, ви ж будете рухатись не лише прямо, а ви будете проїздити повороти, так? І ось він поворот. Якщо ви будете... Чим більше у вас буде довжина щепної ланки... Ось сюди ми тягнемо, а ось ваша
щипна ланка показана зеленим кольором. Чим довша буде у вас щипна ланка, тим більше вона буде зрізати поворот. Тобто вона ж в повороті буде вести себе так. Тобто ось тут кіоск кулінічів, його вже все немає. Тому саме обмежують довжину для того, щоб в поворотах не було ось цього ефекту. Коли автомобілі нібито їдуть ось таким чином, так? А щипна ланка, вона ж буде завжди розташовуватися найкоротшим шляхом. Тому обмежують для проходження саме поворотів. Запам'ятали довжини не більше 4 для стержня і від 4 до 6 для троса гнучкого. При цьому гнучке щеплення через кожен метр позначається або спеціальними ось цими сигнальними щитками, ось вони, через кожен метр, або те, що ви, скоріш за все, будете використовувати, це гнучке щеплення з покриттям із світлоповертального матеріалу. Тобто, частіше це на сьогодні ви купуєте ось цей трос буксирувальний, і його вам продають помаранчевого кольору, рожевого, салатового, із світлоповертаючим таким ефектом. Тобто, якось у нас є на одязі на верхньому нашивки, наліпки різні, які світлоповертальний ефект мають. Приблизно таким чином буде відбивати світло і ваш трос. Тому ніяких ось цих флажків їм не потрібно. Так, на цьому плакаті все зрозуміло? Немає питань? Зрозуміло. Йдемо далі. У разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому щепленні в буксированому транспортному засобі повинні діяти і бути справними робоча гальмівна система. Робоча гальмівна система і рульове керування. Тобто ми з вами вже, я думаю, прийшли до осмислення того, що коли буксирується автомобіль на гнучкому щепленні, то той другий автомобіль, який буксирують, його водій відповідає сам за гальмування і за керування. Тобто ось ці дві системи в автомобілі повинні працювати. В тестах вас будуть питати наступним чином. Чи повинен працювати там двигун у буксированого транспортного засобу, там ще якісь інші елементи. Це все може не працювати. А ось рульове керування і гальмівне повинні працювати. Якщо ви використовуєте жорстку щепку, жорстке щеплення, повинне бути працювати лише рульове керування. У жорсткій щепці ви самі вже сказали, що при гальмуванні автомобіля, який попереду, автомобіль, який буксирується, буде гальмувати автоматично. Тому жорстке щеплення дозволяє буксирувати транспортні засоби з несправним гальмівним керуванням. Так, тут зрозуміло? Йдемо далі. 23.5. Буксирування механічного транспортного засобу на жорсткому або гнучкому щепленні повинно здійснюватися лише за умови, що за кермом буксированого транспортного засобу перебуває водій. Ну, ви ж розумієте, що ось ці вимоги, про які ми зараз з вами говорили, працює робоча гальмівна система, рульове керування або працює рульове керування. Якщо там не буде нікого за кермом, ну, немає сенсу в тому, щоб воно працювало. Вибачте, в когось мікрофон увімкнений, вимкніть, будь ласка. Так ось, якщо не буде водія, то хто ж буде тиснути на педаль гальм, або хто буде руль крутити? Тому на гнучкому і на жорсткому щепленні при буксируванні повинен за кермом знаходитися водій. Крім однієї ситуації, крім випадків, коли конструкція жорсткого щеплення, жорсткого, підкреслюю, забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує. Дивіться, жорстке щеплення, якщо воно виконано у вигляді ось такого стержня,
воно цю функцію не забезпечує. А якщо це ось такий трикутник, то у буксированому транспортному засобі, ось тут, в принципі, водія може не бути. Ось цей автомобіль, який поза рахунок характеристики саме щепки ось трикутника, він буде повністю повторювати траєкторію руху буксира. Тобто буде їхати просто, можна сказати, як причеп. Запам'ятали, у більшості випадків у буксированому транспортному засобі повинен бути водій, який буде крутити кермо і гальмувати. Якщо ж жорстке щеплення у вигляді трикутника і дозволяє буксированому транспортному засобу повторювати траєкторію буксира, водій там може бути відсутній. Якщо запитань немає, йдемо далі. Буксирування немеханічного транспортного засобу. Немеханічного. Немеханічний транспортний засіб – це у нас причеп. Хтось бачив, щоб причеп тягнули на шнурочку, на тросу? Ні, не бачив. Я думаю, навряд чи. І правила це підтверджують. Дивіться, якщо ми буксируємо немеханічний транспортний засіб, то буксирування повинно здійснюватися лише на жорсткому щепленні. За умови, що його конструкція забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії транспортного засобу, що буксирує. Власне, знову ж таки, це може бути ось такий трикутник, як ми бачимо. Це може бути і ось таке поодиноке дишло, тобто одна труба, неважливо. Але якщо не механічний транспортний засіб, то це обов'язково жорстке щеплення. Рухаємося далі. Механічний транспортний засіб з рульовим керуванням, що не діє, не працює рульове керування, повинен буксируватися відповідно до вимог підпункту Б пункту 23.2. Якщо рульове керування не працює, то буксируємо лише способом часткового навантаження. Лише так. Ні гнучке, ні жорстке щеплення не підходить в такому випадку. Перед тим, як почати процес буксирування, водії механічних транспортних засобів повинні узгодити між собою порядок подачі сигналів, зокрема для зупинки транспортного засобу. Уявіть собі, що ви знаходитеся на місці водія, який позаду. Ось вас товариш буксирує. Причепили ви все добре, він вас тягне. Потім у вас виникають якісь питання. Ну, можливо, він сильно швидко це робить, сильно швидко. Можливо, там, я не знаю, у вас скло, чесники не працюють, у вас скло заляпало, ви не бачите нічого. Як вам про це повідомити? Ну, якби ви їхали самі, ви б зупинилися, зробили те, що вам потрібно, і рухалися далі. А так вас тягнуть просто. От яким чином повідомити про ось ці моменти водієві, який знаходиться по той бік щеплення? Знову ж таки, ми говоримо про ситуацію. Телефоном ми не користуємося, ми ж водії порядні, ми правила не порушуємо. Яким чином це робити? Ви повинні заздалегідь, ще перед тим, як почати буксирування, домовитися там, якщо працюють фари, наприклад, ви можете моргати, там, моргаю один раз, потрібно зупинитися, моргаю два рази, їхати швидше. Якщо там фари не працюють, а, наприклад, звуковий сигнал працює, відповідно, сигналити там раз, два або три. Якщо в автомобілі є гучний зв'язок, можна користуватися телефоном через гучний зв'язок. Але ви повинні це все узгодити перед початком буксирування. Принцип зрозумілий? Йдемо далі. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому щепленні забороняється перевозити
пасажирів у буксированому транспортному засобі, крім легкового автомобіля. Дивіться, стосовно пасажирів, давайте будемо ось таким чином. Якщо у нас ось це легковий автомобіль, і він буксирує, неважливо на якому щепленні, також легковий автомобіль, то пасажири можуть перебувати і в цьому автомобілі, і в цьому. Тобто під час буксирування за участю легкового автомобіля пасажири можуть перебувати у будь-якому з автомобілів. Ось ця ситуація зрозуміла? Тепер, якщо у нас вантажний автомобіль, ось таким чином ми його зобразимо, вантажний автомобіль буксирує легковий автомобіль. Це у нас вантажний. Це у нас легковий. У легковому пасажири як перебували, так і перебувають. У вантажному, дивіться, у вантажному у нас тут два простори. Це кузов, тут пасажирів немає, не може бути. Прибираємо, немає тут пасажирів. А ось кабіна, тут можуть знаходитись пасажири. І останній варіант. Це у нас спосіб часткового навантаження. Знову ж таки, тут лише вантажні автомобілі у нас. Вантажний перший і вантажний другий. Ось так він у нас стоїть. Коли у нас буксирування відбувається способом часткового навантаження, пасажири можуть перебувати лише у кабіні транспортного засобу, що буксирує. Ось тут в кузові їх немає, ось тут в кабіні їх немає, ось тут в кузові їх також немає. Скажіть, будь ласка, стосовно пасажирів, які є, можливо, запитання? Ось вас найбільше, я думаю, цікавити повинна ось ця ситуація з приводу буксирування, де приймає участь легковий автомобіль. Так ось, під час буксирування легкового автомобіля немає обмежень по наявності пасажирів. Вони можуть бути як у транспортному засобі, що буксирує, так і у тому, який буксирується. Так, мій оцей наскальний живопис, він зрозумілий? Плюс-мінус. Так, все зрозуміло. Добре, йдемо далі. Бачите, як добре, коли є картинки, як викладачу легко працювати, а коли немає, потрібно щось вигадувати. Йдемо далі. Буксирування забороняється. У яких випадках? Перше. Якщо фактична маса транспортного засобу, ось це дуже важливо, з несправною гальмівною системою або за її відсутності перевищує половину фактичної маси буксирує. Дивіться, якби гальмівна система була в порядку, ось уявімо собі, жовтий автомобіль зараз буксирує, так? Якщо гальмівна система в порядку, да хай хоч цей важить 10 тонн, а цей важить 3. Неважливо абсолютно. Тому що ось цей, який важить 10 тонн, він сам буде себе гальмувати. А ось коли працює, то ми повинні розуміти, що в процесі гальмування
Ось давайте на малюнку зліва знизу розглянемо. Дивіться, автомобіль, який буксирує, у нього маса 2 тонни 200 кілограмів. Так? Якщо у червоного не працює гальмівна система, то коли жовтий буде гальмувати, він же ж буде гальмувати масу 3,2 тонни. Тобто він буде гальмувати ось ці два автомобіля одразу. Саме через це і виникло ось таке обмеження. Тобто, якщо гальмівна система не працює, не можна переміщувати транспортний засіб, який за масою складає більше, ніж половина вашого. Давайте дивитися дві ситуації. В якій все правильно, а в якій все неправильно. Дивимося, малюнок, який зліва показано знизу. Маса жовтого 2,2 тонни. Тобто він може буксирувати автомобіль вагою максимум 1,1 тонни. Правомірно він зараз робить це чи ні? Ну, правомірно, дивіться, може буксирувати 1,1, а у червоного маса 1 тонна. Відповідно, говоримо, що все правильно. Дивимося тут. У синього 2,5 тонни маса, тобто він може буксирувати 1,25. А в нього червоний, маса 1,5. Можемо чи не можемо? Не можемо. Принцип ось тут зрозумілий. Скоріш за все, ви в таку ситуацію потрапляти не будете. Ну, з тієї причини, що ми готуємося отримати посвідчення водія все ж таки категорії Б, і на жорсткому щепленні ви взагалі з жорстким щепленням, ну, не будете стикатися. Це більше ось для водіїв вантажних все ж таки автомобілів. Але в тестах воно буде. Забороняється буксирування на гнучкому щепленні під час ожеледиці. Запам'ятали, під час ожеледиці на гнучкому щепленні буксирувати не можна. І перша, і друга ситуація, які перед вами зображені, це порушення правил. І там, і там. Йдемо далі. Забороняється буксирування, якщо загальна довжина щеплених транспортних засобів перевищує 22 метри. Число, будь ласка, запам'ятайте. Для маршрутних транспортних засобів це 30 метрів. Ось ці цифри запам'ятовуйте. Якщо є необхідність ось такого буксирування, ви можете узгодити це з органом Нацполіції, і вам дадуть дозвіл на одноразову буксировку. Просто зачепити і тягти, це значить порушувати правила. Забороняється буксирування мотоциклами без бокового причепа, а також таких мотоциклів, мопедів чи велосипедів. Я б рекомендував вам запам'ятати цей пункт дещо по-іншому. Забороняється будь-яке буксирування, де є хоч один двоколісний транспортний засіб. Дивіться, якщо це мотоцикли, але вони трьохколісні з боковим причепом, це не порушення правил. Якщо це велосипеди, мопеди, мотоцикли, скутери, будь-що, якщо воно двохколісне, це все порушення. Ну, повинні розуміти чому, тому що стійкість подібних транспортних засобів, вона в принципі сумнівна. І можна насправді втратити рівновагу, навіть рухаючись самостійно, а коли тебе ще тягнуть на шнурочку, то ну, втратити рівновагу і впасти шансів ще більше. Тому ось не можна цього робити. Далі дивимося. Забороняється буксирування більше одного транспортного засобу. Знову ж таки, за винятком, коли ви
буксирування більше, ніж одного, узгодили з поліцією. Якщо у вас є необхідність ось такого буксирування, самі ви цього робити не можете, а якщо є узгодження, є дозвіл, знову ж таки, на одноразову ось цю процедуру, тоді так, тоді можна це робити. Так, власне, остання заборона. Забороняється буксирувати автобусами. Тобто автобус у якості причепленого елементу ось цього, він може перебувати, а у якості буксира саме автобус виступати не може. Ось це потрібно запам'ятати. Автобус у якості буксира виступати не може. Це всі заборони, ми їх перерахували, можливо, щось не зрозуміло із перерахованого. В мене питання з приводу, коли, якщо ми буксуємо машину, тобто ми причепили трос, і ми не можемо відразу поїхати, нам треба ще підштовхнути задню машину, чи правильно я зрозуміла? Ні. Чому? Ні. Я не розумію, на якому моменті у вас ось склалася така думка. Ви сказали про автоматичний автомобіль і механіку, і про те, що треба щось підштовхувати, і я не зрозуміла, що. Ні, дивіться. То було окремо. Дивіться, є буксирування, ось коли у вас автомобіль зламався, так? І ви, на СТО його тягнете, там, за 7 кілометрів. Ось причепили і потягли, це буксирування. А є запуск двигуна, тобто є просто момент, коли вам потрібно зачепити автомобіль лише для того, щоб запустити двигун. Тобто причепили, протягли його 20 метрів, двигун запрацював і ви відчепили. Так ось у такій ситуації можна або ось буксирувати так на коротку відстань, там на 20-30 метрів, або просто ось могли це бачити, завести автомобіль його штовхаючи. Тобто попросили двох сусідів по гаражу, вони вам його підштовхнули ці 20 метрів, ви також двигун завели. Ось і все. Якщо це буксирування на відстань значну, то ніякого підштовхування, ви просто зачепили і поїхали. А стосовно автомату, я сказав, що буксирувати автомобіль з автоматичною коробкою не бажано. Його потрібно вивішувати ведучі колеса, тобто використовувати або евакуатор, повністю завантажувати, або використовувати спосіб буксирування частковим навантаженням. А, все, дякую, зрозуміло. Так, можливо, ще запитання? Так, якщо немає, останній пункт нашого 23-го розділу. Експлуатація транспортних составів у складі автомобіля, трактора або іншого тягача і причепа дозволяється лише за умови відповідності причепа тягачу і виконання вимог щодо їх експлуатації. Дивіться, якщо у вас є необхідність експлуатувати автомобіль з причепом, то до кожного автомобіля є свій причеп. Ось бачите, автомобіль ЗІЛ і відповідно причеп ЗІЛ. Автомобіль КАМАЗ і причеп КАМАЗ. Так, є причепи універсальні, які можна використовувати там з декількома транспортними засобами. Але, знову ж таки, повинні співпадати причепні пристрої. Наприклад, причеп легкового автомобіля до вантажівки ви не зачепите, тому що у них різні причепні ось ці причепні елементи. Тобто, запам'ятали, тягач і причеп повинні відповідати один одному. Ось така, досить насправді проста істина. Состав транспортних засобів у складі автобуса і причепа може експлуатуватися лише за наявності причепного пристрою, встановленого заводом-виробником. Дивіться, в чому тут полягає, власне, відмінність від інших ситуацій. Ось, якщо у вас є легковий автомобіль,
і ви хочете експлуатувати його з причепом. Що ви робите? Ви їдете на ринок, купуєте причіпний пристрій, встановлюєте його самі або там на СТО десь, і все, у вас є причіпний пристрій, ви взяли там в когось чи купили причеп і поїхали. Тобто я акцентую увагу на тому, що на легковий автомобіль ви причіпний пристрій можете встановити самі. Це не потрібно ні з ким узгоджувати, це не переобладнання автомобіля. Тобто самі поставили і їздите. З автобусом так не можна. Автобус можна використовувати з причепом, лише якщо причіпний пристрій йому поставив завод. Тобто самому на автобус поставити причіпний пристрій не можна. Ось це порушення. Скажіть, до пункту 23.11 є зауваження чи запитання? Добре, якщо немає, закінчуємо з 23 розділом. Так, час у нас ще дещо є. І є у нас дуже-дуже маленький розділ, який складається всього з двох пунктів. 29 розділ називається «Міжнародний рух». Ну, власне, хтось раніше, хтось пізніше, але ми з вами можемо бути учасниками міжнародного руху, тобто перетнути кордон на автомобілі, на власному, так? Ось дивіться, я викладаю правила дорожнього руху вже досить давно, там можна говорити, що більше 10 років, тобто я їх, можна сказати, що знаю, так, ці правила. Але ось перетинаючи кордон вперше, там, не знаю, років 5 чи 6 тому, неважливо, ось через західну Україну виїздив в Європу, так? Ось, дивіться, людина, яка нібито знає правила, так? Яка там, в принципі, вміє, напевно, керувати автомобілем. Ось, знаєте, що мені сказали поляки на кордоні і чому вони, власне, не пускали мене перетнути? Тобто, наші випустили без питань, там, подивилися, ага, є там страховка, зелена карта, там, будь ласка, все є, виїздіть. Потім простояли 4 або 5 годин між ось в нейтральній смузі цій, між Польщею і Україною. І коли ми достоїлися до польської таможні, знаєте, що мені поляки сказали? Ну, якби, ну, сказали, що не пускають, але привід який? Реєстраційні букви, реєстраційний знак з буквами. Ні, реєстраційний номер новий, там якби нема питань. Мені сказали, у пана вікна темні, тобто тонуровка. Ну, їх, напевно, зачепило навіть не те, що вікна темні, а це було літо, і вікна були опущені. Тобто скло було опущене, і пані, яка була полька на таможні, вона думала, що її намагаються таким чином надурити, тобто, ну, опустили вікна, нібито сховали, так, тонування. І вона ось так дуже категорична, я ж, ну, спілкуватися тяжко, так, не знаючи мови, але я кажу, ну, дивіться, ось там поряд з нами в черзі такі самі тоноване скло. На що вона мені сказала, то не ваше діло. Ну, в підсумку, знаєте, ось поставили мене перед таким дуже цікавим вибором. Або ви розвертаєтеся і їдете назад, звідки ви приїхали, або, он, будь ласка, проїжджіть, там є місце спеціальне, і знімайте тонування. Ну, проїхавши там 1500 кілометрів до кордону, так, уже було, як хотілося, і тим паче, що це було відрядження, тобто нас там чекали. У підсумку я поїхав товаришем цю плівку. Тобто ось перетин польського кордону, у підсумку, коли я повернувся в Харків, я знову ж таки затонував машину. Перетин кордону мені вийшов $150 приблизно. Я це буду, мабуть, пам'ятати досить довго. Так ось я до чого. Рано чи пізно
Ми з вами стикнемося з ситуацією, коли нам потрібно буде виїхати за кордон на автомобілі, і повинні ви до цього бути готові. Насправді ви зараз побачите, що відмінностей між рухом в Україні і виїздом за кордон не дуже багато, і готуватися там якось сильно не потрібно. А стосовно ось того ж самого тонування, ну це навіть не стільки правила дорожнього руху, це просто я, напевно, допустив помилку, що я не почитав все ж таки, ось як відносяться до того ж самого тонування, наприклад, в тій країні, в яку я їхав. Ну, тобто потрібно готуватися ще й ось трішечки дивлячись на їх правила дорожнього руху. Міжнародний рух. Що нам потрібно для того, щоб виїхати за кордон? Дивимося. Водій механічно-транспортного засобу, що прибув до України з іншої країни, а також водій, громадянин України, який виїжджає за кордон, повинні мати при собі. Перше. Реєстраційний документ на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух від 68-го року, далекого 68-го року. Дивіться, ті документи, які на сьогодні видаються в Україні, які видаються останні десь 10-12 років, вони повністю відповідають ось цій конвенції. Тобто, якщо у вас посвідчення водія там отримане в 24-му році, для вас це буде так, і реєстраційний документ на транспортний засіб, який оформлено там за останні 10 років, то в принципі у вас ніяких недоліків стосовно перетину кордону не буде. Єдине, що якщо ви використовуєте на автомобілі іменний номерний знак там з надписю там Вадим, Сергій, Петро або там з якимись іншими написами, то через кордон вас з таким номерним знаком не пустять. Що тоді робиться? Тоді, ну, якщо водій, власне, використовує іменний номерний знак, то у нього реєстраційний документ, насправді, він звичайний, і ось тут в нього вказується там в графі номерний знак, в нього вказується те ж саме там АХ-2448, наприклад, там ВЄ, так? А ось тут в особливих відмітках пишуть: можливо встановлення номерного знака з символами Петро. Ось так. Тобто за даним транспортним засобом закріпляється одночасно два номерних знаки. Так ось ви зі своїм номером Петро можете їздити в Україні, а при перетині державного кордону ви його знімаєте, ховаєте в багажник і витягуєте і закріплюєте ось цей номер, який у вас також є. Інших нюансів в плані техпаспорту і в плані посвідчення водія його не буде. Їх не буде. Так ось, стосовно конвенції 68-го року. Дивіться, насправді зеленим кольором показані країни, ну, вони перераховані справа, які підписали конвенцію. Тобто, в яких ось це ваше посвідчення водія, яке ви отримуєте, в яких воно буде діяти взагалі без будь-яких обмежень. Насправді, цих країн дуже багато, ви бачите, так? Дивіться, є країни, які підписали ось цю конвенцію, але не ратифікували. Ось я, чесно кажучи, цим питанням сильно не займався, але ось дивіться, Іспанія, ось тут в списку є Іспанія, і стоїть там силочка 4, так? Ось Іспанія, значить, вона підписала конвенцію, але не ратифікувала. Я не знаю, що це означає, не ратифікувала, але я точно знаю, що в Іспанії наші посвідчення водія, вони працюють без будь-яких обмежень. Тому ось цей перелік країн, які ви зараз бачите, тут посвідчення водія України, воно сприймається без обмежень. Єдині обмеження можуть бути за терміном дії. Тобто, наприклад, беремо таку країну, як Німеччина. Де у нас Німеччина?
Чому у нас немає Німеччини? А, ось вона. Німеччина тут, мабуть, стояла на букву Г, Германія, так? Її переклали, але місце не змінили. Німеччина. Так ось, наприклад, та ж Німеччина. Посвідчення водія українське діє, але воно діє на протязі півроку. Ну, зараз ця ситуація не зараз ця ситуація по-іншому, тому що ну, у нас біженців багато там. А до початку війни, тобто в Німеччині посвідчення водія наше діяло півроку. Через півроку або ви повинні були виїхати назад, повернутися в Україну, поставити відповідно ж печатку вибув з держави і повернутися в Німеччину. Знову півроку у вас є. Або скласти іспит і отримати посвідчення водія їхнього зразка. Так ось дивіться. В більшості країн світу насправді наше посвідчення водія ось на такому бланку, воно буде працювати. Але що робити з ось цими сірими країнами, так? Ось ви дуже захотіли поїхати в Індію, наприклад, так? А в Індії, як бачимо, не працює наше посвідчення. Є ось таке додаткове міжнародне посвідчення водія. Але звертаю вашу увагу, ось це міжнародне посвідчення, воно є додатком до ось цього документу. Тобто, коли у вас є посвідчення водія України, національного зразка, після цього ви можете замовити собі ось це міжнародне посвідчення, яке буде працювати у всіх ось цих сірих країнах, які показані сірим кольором на карті, на глобусі нашому. Якщо воно, звісно, вам буде потрібне. Працює, ще раз повторюсь, як додаток. Якщо ось це посвідчення основне у вас зміниться, то ось цей документ вже буде недійсним. Тобто тут в ньому вказують серію, номер основного вашого посвідчення і так далі. Ті ж самі категорії вказують. Саме цікаве, знаєте що? Саме цікаве, ось ви ніколи не здогадаєтесь, скільки воно вам буде коштувати. Які є варіанти? Скільки вам прийдеться віддати за такий документ серйозний? Можу зараз помилитися, але коштує ось цей документ приблизно 15 гривень плюс комісія банку. Тобто, якщо у вас є ваше українське посвідчення, ви ось це міжнародний додаток можете отримати по суті безкоштовно, без будь-якого складання іспитів, без нічого. Ви звертаєтесь до сервісного центру, там надаєте необхідні документи і приблизно протягом там 2-3 днів отримуєте своє посвідчення. Ось це. Воно дійсне на протязі 10 років. Ну, за умови, що ви не зміните основне своє посвідчення. Скажіть, будь ласка, посвідчення водія, ось це міжнародне, воно зрозуміле, його наявність? Так, зрозуміло. Тобто для більшості країн воно ну, не має сенсу його оформлювати, але дійсно є деякі країни, якщо ви там з туристичною поїздкою в ту ж Індію, наприклад, прямуєте, то не маючи ось таких документів, ви там не зможете, наприклад, авто в оренду взяти. З документами все. Водій механічно-транспортного засобу, що прибуває в Україну з іншої країни, а також водій громадянин України, що виїжджає, повинен мати реєстраційний номерний знак на транспортному засобу, літери якого відповідають латинському алфавіту. Ну, про це ми вже говорили. На прикладі бачимо номерні знаки, які сьогодні у нас використовуються. Вони відповідають даній вимозі. Також повинен бути розпізнавальний знак держави, в якій зареєстровано авто. Літери UA, ось ці, клеють їх там іноді на скло, іноді ось тут клеють, ну неважливо, на задній частині автомобіля. Ось це і є, власне, розпізнавальний знак нашої держави. Купили цю наклеєчку за 15 гривень в автомагазині. Чим далі будете їхати на захід, там
за 5, за 10 кілометрів від таможні ті ж самі наклеєчки, але продають не по 15, а по 150, по 200 гривень вже. Тобто ті, хто забули купити завчасно, ті платять в 10 разів дорожче. Ну і останнє. В принципі, цього питання. А ці наклеєчки, їх треба клеїти відразу, як виїхав з таможні, ну там, наприклад, в Польщі чи десь ще, або ще на під'їзді до таможні? Ні, ну на під'їзді це ви ще знаходитесь в нашій державі. Тобто, поки ви на під'їзді до таможні, ви ще не перетнули кордон України, і це не обов'язково. Як правило, їх клеїть дійсно завчасно. Тобто в Україні ви ж теж з ним можете їздити, це ж не порушення. Але по факту ось це вимога вже при перетині кордону ось тієї іншої держави. Тобто на кордоні, на таможні українській, на це дивитися взагалі ніхто не буде. А ось вже при перетині іншої таможні, там уже будуть на це дивитися. Зрозуміло, дякую. Ну і останній документ, його, власне, немає в обов'язковому переліку, але нагадую вам ще раз, при виїзді за кордон ви повинні оформити ось такий страховий поліс, який так і називається – зелена карта. Тобто те, що у вас є страховий поліс і він дійсний в межах України, це не означає, що ви можете з ним виїхати за кордон. Ось без наявності зеленої карти через таможню також не пропустять. Вам дадуть, якщо у вас немає цього полісу, тобто вам скажуть, що у вас недостатньо документів так для перетину кордону, не те, що вам там просто відмовлять і скажуть, приходьте через рік. Ні, вам дадуть знову ж таки час, ви зможете в дистанційному режимі, в електронній формі це все оформити там і так далі. Ну, але щоб не переплачувати кошти і нерви собі, не псувати на кордоні, краще це все замовити завчасно. Зелену карту пропонують практично всі плюс-мінус серйозні страхові компанії українські. Коштує вона, звісно, дещо дорожче, ніж поліс в межах держави. Ну, але є перевага, в межах держави ви обов'язково купуєте поліс на рік. Немає в нас ні більшого, ні меншого терміну. А якщо ви купуєте зелену карту, вона пропонується вам від 2 тижнів. Тобто, якщо вам там потрібно на тиждень, наприклад, виїхати, за рік платити не потрібно. В принципі, на цьому все. 29 розділ у нас завершено. Які є запитання? Добре. Так. Запитання. Ось я бачила, що офіси оцієї зеленої картки, як оформлення, є біля митниць. А чи буде, не знаєте, якась різниця між ось сумою на митниці та якось оформленням у місті? Буде, велика буде. Я б сказав, навіть в декілька разів буде. Ну, серйозно, це розумієте, ось як, ну, не знаю, ви, наприклад, на склон їдете зі своїми лижами, так? Або купуєте лижі, або берете в оренду там уже, на схилі, коли ви на гору виїхали. Тобто, це буде різниця, я ось таких, знаю. Приблизно знаю, у мене ось приклад нещодавній, там буквально, напевно, десь півроку, можливо, навіть менше, виїхали знайомі у підсумку, оформлювали ось, як ви кажете, на митниці, вони виїздили з окупованої території, і вони виїздили через сусідні держави, скажімо так, не було в них можливості оформити заздалегідь це все. В підсумку вони оформили на митниці і дистанційно, тобто ось так, вони перетинають, їм кажуть, що без страховки не можна, вони це робили, здається, в Латвії. Тобто, напевно, в Латвії. Так ось, не можна без страховки, але знову ж таки, якщо у вас немає страховки, будь ласка, дають самі візитку, так, ось телефонуйте і там вам зроблять. Зателефонували, купили страховку на місяць, заїхали в Європу, а потім там через місяць телефонує мені знайомий і каже, така ситуація закінчується,
Узнай тут у нас, скільки ж буде коштувати. Ну, в підсумку, вони за ті кошти, за які купили місяць, ось там, на таможні, вони потім зробили на 6 місяців в Харкові, ну, дистанційно в Харкові. Ну, різниця буде і колосальна вона буде насправді. Тому робіть завчасно. Ну, взагалі, страхування, це, знаєте, ось це з розряду як лікарі. Ось, ну, у кожного з нас там є якісь знайомі лікарі, там, стоматологи, там, до яких ми, ну, яким ми довіряємо, до яких ми ходимо. Ось, чесно, от страхування – це щось таке. Тобто, якщо у вас ось, ну, якимось чином ви там перший раз потрапили по рекомендації чи ще щось, якщо у вас все добре, немає страхових випадків, вас все влаштовує в обслуговуванні, ось не потрібно змінювати. Ось тут потрібна стабільність. Тобто ви повинні розуміти, що ось це у вас не просто папірець валяється там десь, так? А що у разі якогось ДТП, наприклад, що у вас буде якась підтримка. Тобто важливо розуміти, що ваша страхова дійсно вона реальна і вона робить людям виплати. Тому що у разі ДТП, де ви є винуватцем, якщо страхова від вас відмовиться, або там вона банкрут, або ще щось, ви повинні розуміти, що всі виплати на вас ляжуть. Тобто тут, ну, обирати потрібно так. Зважено більш-менш. Якщо запитань більше немає, давайте на цьому зупинимося. Всім за увагу дякую. Завтра 18:30 я вас чекаю. Гарного вечора всім. Дякую навзаєм. Всім гарного вечора. До побачення. До побачення. До побачення. Дякуємо, до побачення.